вище. Право. І вниз. Добре. Тепер я вам не допомагаю, ви самостійно. Бо ерготерапія – це така сфера діяльності, яка вчить пацієнта жити. І мені дуже подобається така фраза, що медицина надає кількість днів до життя, а ерготерапія надає життя до цих днів. Я була фізичним терапевтом, але коли я пішла в ерготерапію, я закохалася в неї. Бо це дуже тісна взаємодія з пацієнтом, і ти мусиш його розглядати не просто як, скажімо, набір якихось органів і систем, а ти його розглядаєш більше як особистість. Все, все вам найкраще. Зараз у нас дуже є багато пацієнтів, в яких є запит на ерготерапію. І, на жаль, ми розуміємо те, що їх буде кількість, на жаль, збільшуватись. І в повоєнні роки ми будемо дуже довго відчувати ці всі наслідки. І ми повинні якомога швидше всіх наших, скажімо, і військових, і цивільних швидко повернути до звичайного їхнього стандартного життя. УКУ дає дуже добрий такий вектор, скажімо, в підході до роботи, в стратегіях правильного підбору, наприклад, певних методів для пацієнтів. І дуже важливо його втримати, бо коли ти іноді буває, що ти, наприклад, коли з університету, ну, скажімо, закінчиш університет, ти попадаєш в інше середовище, де тобі, скажімо, важко не зійти з правильного шляху. УКУ це спільнота. Де би ти не був, я працювала і в іншій лікарні, ти постійно відчуваєш цю підтримку. Ти знаєш, що ти можеш завжди повернутися до своїх викладачів, запитати, коли ти чогось не знаєш, бо це нормально не знати. Краще запитати, ніж бути невпевненим і робити те, що не потрібно робити. Якщо в нас кожен зараз почне на своєму фронті боротися, чи це медицина, чи це військовий фронт, то я вважаю, що завтра ми проснемося в зовсім іншій країні, і ну, тобто це буде дуже хороший результат, і ми будемо розуміти, що це все, за що ми боремося, це все не дарма.